Хейка-хейка, вас вітає трускавкова пілка. Тут ми говоримо про польський футбол з українським акцентом. Закінчився 14-й тур екстракляси, також відбулося декілька також контроверсійних подій у польському футболі, і про це все ми поговоримо з Дмитром з каналу Хорошоу. Всім привіт! Отож, 14-й тур, почнемо так по хронології, подарував нам 10-ту нічию п'яста в сезоні. Ну, це вже якось смішно навіть стає, тому що був у нас пост на каналі, що найбільша кількість нічиїх ось в сучасній історії екстракляси – це 18 нічиїх Гуртніка. П'яст зможе замахнутися на цю цифру, враховуючи, що ще навіть не закінчилося перше коло? Цілком можливо, тому що дуже такий темп вони набрали. Давай. Спробуємо спрогнозувати, скільки буде нічиїх наприкінці сезону. Давай? Спробувати. Я десь ставлю ось якраз цифру 16 нічиїх, десь ось так буде. Давай я поставлю 20. Так, дуже, скажімо так, гучно, чому ти так вважаєш? Ну, тому що це дуже дружелюбна команда. Ну, можливо, десь у керівництва п'яста десь терпіння не витримає, оскільки так, Олександр Вукович не працює повний сезон, адже десь тільки рік тому звільнили Вальдемара Форналіка, і десь, можливо, ще поки так, скажімо, він не дуже прижився в п'ясті, то, може, тут якісь зміни будуть на тренерській лаві? За що тренера звільнювати? За дві поразки в сезоні? За 14 матчів? Ну, камон, це не дуже буде розумно. Не менше десь. Чогось команді, напевно, не вистачає, якщо вона в матчах, ну, є такі матчі, де п'яс домінував конкретно, але, ну, не пішло, так скажімо, не вдалося. Я так вважаю, що в наступних матчах їх трішечки прорве. Нарешті підуть голи. Ну, дай Боже, щоб прорвало. Якраз в контексті п'яста скажемо, що Сергій Крикун у кубковому матчі проти Термаліка отримав серйозне ушкодження, перелом лицьової кістки, і напевно, що вибув він на досить таки тривалий час. Ось якраз ця травма Крикуна, вона може бути, вона, вочевидь, втрата для п'яста, адже Сергій останнім часом став основним вінгером команди, але чи буде вона досить відчутною для команди? Ну, я не думаю, тому що п'ят сама по собі команда дуже така збалансована, дуже така крепка, як по-українськи, я вже чимось. Бойовита. Міцна, бойовита, і я не думаю, що там втрата одного чи двох футболістів основи, якісь палки в колеса буде ставити, тому, ну, кожен може там замінити кожного. Там така команда без зірок, але вони дуже сильні як колектив. І я сподіваюся, що в наступних матчах нарешті їх прорве, нарешті підуть перемоги. Тому що п'яст, ну, не заслуговує зараз бути на тому місці, де вони є зараз. По грі так точно. Ну, а хто якраз зіграв з п'ястом нічию, так це Корона, твоя улюблена. Чого Короні не вистачило у цьому матчі для перемоги? Ну, виїзні поєдинки завжди так для Корони дуже-дуже важкувато давалися. І ось, якщо згадати минулий сезон і матч у Глівіце, Корона програла 2-1. Це був там, наприкінці сезону було 31-й чи 32-й тур, але була поразка 2-1. Бачиш, у цьому сезоні вже нічия. Тому, ну, Корона йде по дуже такому класному графіку. На виїзді нічия, вдома перемога. І коли там вдома нічия, на виїзді перемога. І команда так досить непогано набирає. І я чув так іще перед сезоном, перед цим, що там Корона теж буде знову боротися за виживання і так далі. Що, ну, мов, то був все ефект Кузери, що команда так почала набирати навесні і врятувалася. Що, типу, ну, знову такий номер не пройде, але ми бачимо, що команда бореться в кожному матчі, команда грає, намагається грати саме у футбол, а не там не біжи від оборони. Тому, ну, це подобається, і вже така дуже
відчутна відстань від 16-го місця. І тим паче ще у Корони матч у запасі, тобто по втрачених очках Корона взагалі як мінімум 10-та, якщо не 9-та. Залежить там від інших чинників. Тобто вже десь Кузера вніс, так скажімо, свіжий подих у команду, так? Ну, я тобі хочу сказати, що цей свіжий подих було видно з першого матчу Кузери у Короні. Це був минулий рік. Так, звільнили Лешика Ожинського, і перший матч Кузери був з Лехом. Так, було видно, що команда вже грає якось по-новому в атаку, не боїться суперника. Ну, стало неважливо, хто проти них, розумієш? І тоді ще матч так складався, рахунок був 2-0 на користь Леха, і потім 2-2, і потім при 2-2 такий момент Подгурського, я пам'ятаю, був, міг взагалі гру закривати, але наприкінці матчу на 97-й хвилині за останньої атаки Лех вирвав тоді перемогу. Вже тоді було видно, що команда грає по-іншому, і що, ну, скоріш за все, будуть шанси зберегти прописку в екстраклайсі. Але тоді не вистачало ось саме класу деяких гравців, які були, ну, дійсно слабші. Ну, на жаль, не рівня команди екстракласи. Але зимою дуже гарна трансферна компанія, про що ми вже розповідали, і завдяки цьому команда зараз в вищому дивізіоні. Ну, якщо вже так продовжити про виїзд, кому на виїзді, м'яко кажучи, не пощастило, це Сталі. Два поспіль виїзних матчі і два матчі абсолютно діаметрально протилежні, бо якщо в Варшаві на Лазінковській Сталь прибила Легію 3-1, то в Білостоці без шансів згоріла Ягелонії 0-4. Тут вже Шкурін не допоміг. Ну так, Ягелонія там війшла в кураж і вдавалася команді взагалі все в атаці. Тому, ну, це я хочу сказати так, може це буде звучати досить громко, але це перемога на класі, як на мене. І Сталь, можливо, після перемоги над Легією, можливо, трошки так зірку піймали, скажуть, подумали так, ну якщо ми Легію перемогли, то Ягелоню, то точно, чи такого точно не буде? Ну, я так не думаю, тому що, мені здається, з Легією вони дуже втратили багато сил. А тут вже, знаєш, коли ти багато сил втрачаєш не те, що фізичних, так, емоціональних. Ну, на Легію викластись так, як Сталь виклалась на минулому тижні, і зараз з Ягелонією, ну, мені здається, чисто психологічно не вистачило, так скажу, вогнику в очах. Ну, переходимо до наступного матчу. Пуща-Погонь. Вже ми точно можемо ствердити, що Погонь реабілітувалася за невдалий початок сезону. Зараз команда п'ята, хоча Легія її випереджає за втраченими очками, але тим не менш, вже так, як я вже сказав, що Погонь виправилася за провальний початок сезону, але чи вистачить їм у цього запалу надалі? Ну, у цьому аспекті, думаю, так, тому що видно, що у команди горять очі, що вони хочуть вигравати, і це найголовніше. І зараз уяви собі, як кусають лікті фанати Погоні, коли згадують, так, скільки вони втратили на початку сезону. Тому що якби не ті втрачені бали, так, не ті поразки, Погонь би зараз була поруч зі Шльонськом та Ягелонією. Там, напевно, все-таки команда віддала більше сил на Лігу конференції, хоч і в матчах з Гентом не все вдалося. Ну, але тим не менш. Тобто, можна вже вважати, що фанати Погоні, які на початку сезону, ну, ось протягом цього провального проміжку часу вимагали відставки Єнса Густавсона, вже можна сказати, що вони, м'яко кажучи, помилилися з такими опальними думками? Ну, ти ж сам розумієш, що все це сказано на емоціях, а на емоціях можна багато що наговорити, а потім про ці слова жалкувати. Тому що, ну, я думаю, вже про це всі забули, і фанати, і тренерський штаб, і керівництво. І просто йдуть, так скажемо, до своєї мети, знову там до Єврокубків або нарешті до медалю.
Тому що що-що, а двічі поспіль, так? Погонь двічі поспіль четверте місце зайняла, да? Так, так, і там буквально в останньому турі минулого сезону вони так, програли так, так. Анфілехо. І позаминулого теж там їм один чи два бала не вистачило. Тому розумієш, що зараз вже четверте місце, там це добре, це прийнятний результат, але вони, мені здається, хочуть медалей. І в цьому сезоні ціль стоїть саме потрапити у топ-3. Ну, дай Боже, щоб поборолися все-таки за медалі. Переходимо до наступного матчу. Це матч у Лодзі. Ось зараз я навіть ось відкрию статистику, щоб ні в чому не помилитися. Показник XG від ZEV варта 2.42, 0.73. Удари 26.3, удари в площину 7.1. Результат матчу – варта перемогла з рахунком 1-0. Так, дуже ось ми спостерігаємо останнім часом у екстраклясі такі матчі, де команда просто статистично знищує свого суперника. А він просто так от, буквально один момент за матч і забив, і це вирішило долю гри. Ну ось за це ми, напевне, любимо екстраклясу, так? Чому тільки зараз почали помічати? Це було завжди, і такий матч можна знайти у кожному турі, буквально. Але я просто не знаю, як це коментувати. Коли команди там один раз давай створює голіві моменти, з нього забуває, і цього достатньо, аби виграти там у той же Лодзі. Тому що ми знаємо, як навіть ЗЕФ ходять вболівальники, яка там атмосфера, там просто навіть там лідер приїжджає коли туди, ну то просто для них дуже складно з тим впоратись. І я розумію, як було складно гравцям варти грати. Тому що там тиск на суперника просто колосальний. Там вболівальники гонять вперед. Ну, ми по статі можемо бачити, так що відігнали вперед, але просто дика на реалізації. Дійсно, потребує, що створити XG на два голи, грубо кажучи, так скажемо, і це ще не було пенальті в матчі. Так, а ми знаємо, що пенальті на 0.73 показник XG збільшує, але не забити, бодай гол, ну це... Просто взагалі, я не знаю навіть, який епітет підібрати до того, як не щастило від ЗЕВу в матчі з Вартою. Ну, десь, напевне, Даніелю Мишлівцу треба буде попрацювати дуже так ретельно. Ну, і наступний матч дуже, скажімо так, з точки зору результату він не дуже такий непередбачуваний, Лех переміг Рух з рахунком 2-0, а вірніше те, що сталося потім. Рух звільнив Ярослава Скрубача. В негативних результатах команди, як я вважав, просто знайшли ЦАПа від Бувайла, оскільки, в чому парадокс, залишився той самий тренерський штаб Скрубача, але замість нього головним тренером став його помічник. Ну це, напевне, така фінансова ситуація в Руху б'є, не те, що б'є, а змушує керівництво йти на такі кроки, що... Не вирішили шукати нову людину посеред сезону, а попросту взяли вже готову людину, яка вже в клубі теж не досить мало часу. Ось, напевно, ось, яке твоє бачення цієї ситуації, яка зараз склалася навколо Руху? Знаєш, мені це нагадало одну дуже цікаву ситуацію, яка була в українському футболі всередині і наприкінці нульових. Прекрасної команди, як Запорізький Металург. Просто було один в один. І не скажеш, що тоді грошей у клубу не було. Тоді клуб був дуже гарне фінансування і все. Але було у керівництва таке хобі, так скажемо, проводити планову ротацію тренерів навіть посеред сезону. Я пам'ятаю сезон 2009-2010, коли починав сезон Олег Лутков. Потім його звільнили і був головним тренером його помічник, а сам Лутков був у тренерському штабі. Потім, що далі було? Потім пригласили Романа Григорчука, який там з собою привіз, там, по-моєму, одного помічника тренера. Але помічники були всі інші, хто був у штабі Луткова і далі, і далі. Потім Луткова там теж звільнили, був якийсь скандальчик. Через три тури знову, не Луткова, Григорчука, так? Звільнили потім знову Григорчук через три тури. І вже до кінця сезону Григорчук працював. Літнє міжсезоння Григорчука знімають, не продовжують контракт. Головний тренер знову Лутков.
Ну так, тоді... Ну, це ж надалі, можливо, теж скробач таки до руху повертається, хоча мало ймовірно. Дивись, та, ну чому? Я ж розумію, там їх просто місцями поміняли, так? І не поміняли, скробач повністю з клубу пішов. А, ну це... Це міняє діло, розумієш, це трошки інша ситуація, але ну, ось один в один. Я як прочитав ці новини, думаю, ну ви серйозно. Ну, хоча, знаєш, Короні це допомогло минулого сезону. Ситуація один в один. Короні це допомогло. Чи допоможе це руху? Ну, тут, це тут ще треба дивитися в контексті того, що клуб повністю провалив літнє трансферне вікно. Тобто, по факту, ну, якщо дивитися так чисто по суті, рух підсилився. Так, запросили дуже багато футболістів, так, з досвідом виступів у екстраклясі, там Подставський дуже багато грав у чемпіонаті Португалії, то таке. Але ось дивлячись по суті, підсилення як такого не було. Тобто, що у Скробача того ж не було, чим освіжити гру, навіть той же ж матч з Лехом. Так, десь якісь десь фанати писали, що звільнили Скробача після нічиї з лідером. Окей. Але ж потрібно розуміти, що рух здобув цю нічию як не завдяки, а всупереч. Тому що з гри то рух нічого не забив. Тому я не думаю, що цю гру можна вважати якимось таким лакмусовим папірцем здібностей Скробача. І я не вважаю взагалі Скробача винним, тому що рух зараз займає передостаннє місце. Він востаннє перемагав 2,5 місяці тому. Це просто, по суті, провал керівництва клубу. Ну, про що ми кажемо, якщо селекцією клубу займається віце-президент відболівальників, а не спортивний директор? Ну, це теж, напевно, вже про щось каже, що селекцією клубу має займатися спеціально навчена цьому людина. Тож, зараз подивимося, можливо, ще якось так по інерції рух дограє осінню частину, але якщо клубу не буде якісного підсилення взимку, ну, тоді вже, напевно, рух попрощається з екстраклясою, напевно, не на один сезон, на жаль. Тож проходимо далі. Також був один дуже цікавий матч. Це Шльонськ ЛКС. Ну, аутсайдер чемпіонату, знову ж таки, аутсайдер, ну не те, що аутсайдер, а команда з зони виліту знову попсувала нерви лідеру чемпіонату. Знову недооцінка спрацювала? Чому так Шльонську було важко з ЛКСом? Ну, мені тут здається, просто Шльонськ по першому таймі дуже рано розслабився, тому що м'яч на початку, іначе гра вдавалася, і все, по першому стаймі статистично Шльонськ все виграв, так? А вже у другому таймі, коли ЛКС просто було нікуди діватися, ну а що робити, ми вже програємо. Давайте, пішли вперед, пішли забивати. Ну, вони зрівняти змогли, і трошечки, знаєш, не вистачило, не пощастило. Трошечки не вистачило, там декількох скільки, 10 секунд до фінального свистка було. Так, там буквально остання атака, так. Але який удар вдався саме цю Таларо, це просто вау. Там така так, пушка залетіла. Ось якраз саме Ставар, напевно, одне із відкриттів поточних чемпіонату Польщі. Ось зараз навіть, щоб не помилитися, відкрию його статистику. 3 голи та 4 передачі. Ну, досить таки за 12 турів досить таки непогана статистика. Тим паче враховуючи, що в тебе ще в команді є Ерік Експозіто. Так, ну, він дуже непоганий. Але, чуєш, мені завжди здавалося... Він на позиції грає нижче, аніж нападник, ні? Просто його так просто малюють. Десь напевне так. Ну, все одно, враховуючи, що, напевне, то зараз Шльонська грає на Еріка Експозіто, який, до речі, в третій місяць поспіль став найкращим гравцем місяця в екстраклясі, то десь так. Він я мав на увазі те, що він просто лишається в тіні Експозіто, так? Тобто команда грає на нього, а тут просто 3 плюс 4 у гравця, тобто теж є одним із лідерів команди. Правильно, повинні бути такі гравці, які на перший погляд непомітні, але вони ж та погоди теж роблять. Тому ось так. А Експозіто, як я вже казав раніше, так що він дуже, так скажемо, тягне Шльонськ вперед. Не може він взимку залишити команду. Ну, десь, напевно, слідкують за екстраклясою. Ми пам'ятаємо, що його ще влітку хотів раку купити, але купили антицирнеця. Тож, можливо, хтось інший ним влітку, не влітку, припрошую, взимку зацікавиться. Ну, звісно, цікавляться, як же без цього, але якщо Шльонськ віддає Експозіто зараз, зимою, це буде дуже-дуже велика помилка, яка у минулому сезоні підкосила Плотське Рісло. Коли вони взимку продали Даво, який був найкращим гравцем клубу у першій частині, і завдяки Даво команда там боролася за трійку. Де зараз Вісла Плоцьк?
Ти все прекрасно розумієш. Тут навіть не треба коментарів. Тому я не думаю, що зараз зробить ту саму помилку. І навіщо? Коли зараз, якщо експозита продовжить так все і всіх розривати, його ціна відповідно зросте, і можна буде влітку продати його дорожче, ніж він є зараз. Ну, а там або дочекатися принаймні Єврокубків, щоб він показати, що він міє в Єврокубках. Ну, можна і так, дивись, якщо там команда, давай вже так помріємо, якщо команда займає перше місце, то це Єврокубки, і там потрібно Шльонську пройти один раунд всього, і команда вже 100% буде у Європі. Ну, неважливо, в якому турнірі, але... А, здається, там після третього кваліфікаційного. А, там же з другого кваліфікаційного наступного сезону. Так, чемпіон же... Так. Тому... Ось так. Тому тут, мені здається, Шльонськ дивиться вже на майбутнє і дивиться, що буде потім, а не як Вісла. Заробити гроші зараз, а що буде потім, а це якось попетляємо, так? Прокатить. Прокатило. З думою вітром з екстраклясом. Тому... Ну і ще один наступний матч, в якому інтриги взагалі не було, на відміну від матчу у Вроцлаві, це матч Раков-Загрембія. Раков просто виніс Загрембія в одну калітку 5-0. І в атаці команда Вальдемара Форнеліка була взагалі безпорадною. Ну як ми і прогнозували, напевно, що десь молоді команди вони підуть у відкат? Це вже можна так конкретно базати, що Загрембія трошки штурмить? Чи це такі, так скажімо, тимчасові труднощі? Ну, я не думаю, що це часові труднощі, і так, і наші слова на рахунок штормить, вони справжуються. Тому що зараз подивись і на Кракові. От тобі теж приклад, коли Кракові після там шести турів, у них було 12 очок. Зараз, ну, де Кракові? Та те ж саме Загрембе, дуже класний старт, але потім, ну, не знаю, психологія, напевно, спрацювала так. Але, ну, Раков піймав свою гру, у команди все виходило абсолютно. Вони крутили захист, як хотіли. Вони робили на полі, що хотіли. І це результат закономірний, як на мене, саме у цьому матчі. Тому що... І в гарному... Ти сам бачив, очікувані голи XG у Ракова 0.19. О, не у Ракова, взагалі, вибачте, 0.19. Раков там по статистиці 3-0. Міг мав перемагати, так, але все одно те, що Загрембія створило тільки один удар у площину, ну і це ще підводить команду до матчу зі Штурмом у гарному настрої. Ой, не зі Штурмом, прошу, зі Спортінгом, здається, так? Ну, буде те ж саме, що і з Зорею. Так, чемпіонат вони, ну, сам бачиш, що на Єврокубки вже Раков налаштується і буде битися, тому що це і гроші, це і престиж, це і можливість себе продати. Тому мені здається, це дуже такий гарна ця перемога 5-0, це дуже гарний імпульс і стимул на завтрашній вже матч проти Спортина. Зараз продовжимо тему Ракова. Ми з тобою обговорювали сьогоднішню заявку збірної України і так, обговорювали там відсутність Владислава Кочергіна. Тобто ти сказав, що з чемпіонату Польщі складно потрапити в збірну, але тим не менш, кого ось зараз міг би підмінити Кочергін? Ну, напевно, я вважаю, що все-таки Мануську, того, що у нього форма в Дженуа, м'яко кажучи, не вражає, тут і в Єврокубках більш, ну, заграв ось в матчі зі Спортінгом, гольову передачу віддав. Ну, ти розумієш сам, скільки Малиновський не грав до того, але зараз він, ну, почав грати в основі, і в нього почало виходити, він там гольову віддав, він там дуже активний, він грав із стартового складу, так. Але все ж таки, ну, я думаю, що за Кочергіним слідкують, все ж таки тренери збірної, але, чесно кажучи, ну, повторюсь, що з Польщі дуже складно попасти в збірну країни. Дуже. До всієї поваги до чемпіонату, до рівня футболу, який дійсно є непоганим в Польщі. Але, ну і плюс, дивись, окей, можна визвати Кочергіна, замість кого? Ну, давай Малиновського відкидуємо як варіант. Ще варіанти. Рина, наприклад. Хто-то? І ще раз. Не розчув. Рина. Назарина? Ну, дивись, в них різні позиції. Назарина більш опорна. Тому... Але мені, знаєш, таке питання в мене, чому у резерві навіть його немає, тому що, знаєш, на резерв можна було його кинути, ще на по резервному складу, а там далі вирішувати. Але це все тренерському штабу, йому відніше, і зараз на той момент, коли там можна щось експериментувати, стоїть завдання Італія, і це про що чергове завдання?
А вже експерименти можна буде проводити після. У червні ми пам'ятаємо, що його викликали у збірну, але він навіть у товариському матчі з Німеччиною не зіграв. Десь отут можна було і спробувати його, але на жаль. Ну, будемо дивитися, але Владислав, як на мене, ну, Раков непогана команда така, але його рівень значно вищий, ніж Екстракляс і ніж Раков. Я тобі кажу, тому що я бачив його гру вживу, я розумію, що він може, якого рівня він гравець. І те, що він зараз сам лідер, і взагалі те, що він зараз в Польщі грає, це для мене питання. Тому що, ну, такий сильний гравець не повинен грати там, у чемпіонаті, який по рівню плюс-мінус як українська прем'єр-ліга. Будемо бажати Владу успіхів. А також відбувся ще один матч, який інший польський єврокубковій команді також підняв настрій. Це матч Радомяк Легія, в якому Легія зі скрипом з голом з пенальті, але ти не виспромагав Радомяк. Чотири матчева програшна серія перервана. Ну це, вочевидь, гарно вплине на команду перед матчем зі Зінським, який у Боснії дуже попсував нерви Легії. Ну просто знаєш, чому ще попсував. Я знаю, які там в балканських странах газони. Македонія, Боснія, там просто самі газони настільки в жахливому стані, що, ну, ти розумієш, там а у Легії дуже швидка команда. В Легії всі люблять там зі м'ячем пограти, швидко пограти і так далі. Тому мені здається, ось завтрашній матч буде легше, в рази легше, ніж на виїзді, і Легія повинна забирати спокійно перемогу. Але є питання до матча з Радоміком. У Радоміка 17 ударів по воротах. Це ти в Радоміка з одного по щину, а у Легії їх хоч і 8, але зато 4 по щину. Теж такий момент, як таке можливо, 17 і 0. Був теж такий матч у Польщі нещодавно, я не пам'ятаю, хто грав, але теж там ударів 18 чи 19, але в площину 0. Це просто для мене, ну... Радоміак завжди славився, знаєш, така атакувальна весела гра, але реалізація в них, ну, стріляє через раз, через два рази. Тут, напевно, десь може Костянтин Гирікі ще, скажімо так, продовжує вживатися в команду після того, як він прийняв команду від Магілуса Левандовського. Ти не маєш, переквалася досить приємна серія. Три матчі без поразок, дві перемоги, одна нічия, якраз нічия з Короною. Наостанок про матч Гурні Краковія. От якраз ти казав, що Краковія відкочується. І зараз, ну, дуже, скажімо так, критична ситуація. Зараз в таблиці подивимося. Хоч в команди і 15 очок, але вона 15-та. Там одразу 4 команди, у яких по 15 балів. У 11-го Каста 16, у Варти 17. Ну, хоч і запас очків ще, ну, більш-менш пристойні, враховуючи, як їх набирають новачки. Але десь в Кракові повинні задуматися про те, що з командою щось діється не так. Казав би, що щось не так по грі. Ну, по грі. Вони грають так, так, як і грали. Ну, але ось почали просто не збивати. Ну, почалися, як і знаєш, якісь нерви. Ось. Вони якось не впевнені в своїх силах, як на мене. Ось. Я трошечки подивився гру з Гурником. Команда наче робить все так, як робила, але якось вони це роблять нервово. І, не знаю, там як тут щось таке психологічне, там, як на мене, надломилось. І... Не вистачає коноплянки. От треба було не виганяти коноплянку, він був гарний на своїй команді, підтримував би. Хоча б тільки заради цього, можливо, можна було в команді тримати. Ну, так, да. Згоден. Але тут, в іншому випадку, радує, що Гунік... Дивись, останні 4 матчі Гунік 10 очків набрав і вже так у середині таблиці. А я пам'ятаю, що Гунік починав. Дуже все погано було. Останні все погано було, і ми називали Гунік одним з претендентів на виліт. Але зараз бачиш, вони в центрі таблиці, і хтось знаходить свою гру посеред сезону, а хтось на початку виграє всіх, а потім сходюється. Внизу, ну, це футбол, це вже так працює. Так, так ось. Відбулося вже чимало матчів Кубка Польщі. Виходить стадія 1-16 фіналу нас заключив пряму. Ось якраз на момент запису подкасту залишилося зіграти три матчі. Це було на Битомарках, Диня, Ресовія, Ягеленія та Вісла Полави від ЗЕФ. Ну, так дивимося, що власне ніяких таких гучних сенсацій не сталося. Тобто команди екстраклясові чому? Окрім Пуща. Пуща програла Сталі. Сталі, так. А так, в принципі, ніяких сенсацій не сталося. Навіть трошечки нудно, так здається. Та чому нудно? Не було такого якогось якісного впердолу, як був стадію раніше, коли рух дубля Легії вилетів. Це було насправді
Да, почекай, зараз ще Сталь дасть всім прикурити. Я в цьому певен. Хоча, що казати про Краковію, Сталь Жешув, що казати про Краковію, але в куку вони пройшли за Глембе. Так, в чемпіонаті в них не дуже справи йдуть, але кубок – це прекрасна можливість поборотися за Європу, тому... Так, і тим паче ми пам'ятаємо, що Краковія, здається, була до 2020 року єдиним чемпіоном Польщі, який не вигравав кубок. Тобто Краковії не дуже в кубку щастить, тому подивимося, так. Так, власне, ну ось я озвучив всі результати матчів, які закінчилися на момент запису подкасту. Сталь Джех програла Варті Познань 0-4. Ми побачимо, до речі, точно побачимо одну третю лігову команду. Це Ліна Губін, вона пройшла Сталь зі Стальової волі з рахунком 1-0. Полоня, Бітер, Тарка, де 6 зіграють. Кестих програв Легі з рахунком 0-3. Гарбарня і Сталь Мєліць буквально ось сьогодні ми запустимося, 8 листопада, влаштували війні. До речі, Іна Скурін оформив дубль. Для нас це приміт. Так, скажімо, Крес його дубль і вивів Сталь до 1-8 фіналу, адже Сталь перемогла з рахунком 2-4. ЛКС програв Раку 1-2. Пам'ятаємо, що Влад Кочерін забив саме ще й віддав його передачу на Бена Ледермана. До речі, ось дуже цікавий нюанс, що Влад забуває в 1-16 фіналу Кубка Польщі 2 роки поспіль. Ось якраз рік тому його гол за Глембе, тільки з Сосновця, вивів теж Раков до 1-8 фіналу. Улюблена стадія Влада. Термаліка мінімально програла Касту 0-1. Ось якраз в цьому матчі Сергій Крикун зазнав ушкодження. Погонь перемогла мінімально в Бірськовялі по Бескідзі 0-1. Сталь Жешов пуще, як ми сказали, вже 1-0. Корона переграла дубль Легі з рахунком 4-2. Завіша поступилася Леху з рахунком 0-4. Як вже сказали, Краковія мінімально перемогла за Глембі 1-0. Вісла насухо переграла Варшавську Полоню з рахунком 3-0. І за Глембі Сосновця мінімально вдома програв Гурніку 1-2. Нагадаю, що жеребкування 1-8 фіналу відбудеться 10 листопада. Результати жеребкування ви зможете побачити в нас на каналі. Ну, а матчі, які ми вже точно знаємо, це матч 15-го туру екстракляси завтра, тобто у четвер, Легія та Раков зіграють у Лізі Європи та Лізі Конференції відповідно. Ну і проанонсую 15-й тур екстракляси. Варта Познань вдома прийматиме Пущу, а Краковія зіграє зі Шльонськом. Ці матчі відбудуться 10 листопада. Наступного дня ЛКС зіграє з П'ястом, за Глембі прийме Відзев, Корона вдома зіграє з Ягеллонією. У неділю Сталь Мєліць вдома прийме Гурнік, Погонь зіграє з Раковом. Ось це, напевне, матч, який точно треба подивитися. Напевне, центральний матч у цьому турі. Один із двох. Да, там і далі матч. Так, якраз ще один матч. Це Легія Лех. Напевне, буде лобовий матч, який, напевне, визначить долю Легії. І останній також матч, перший матч Яна Воса на посаді руху буде з Радомяком. Ну, ось, напевне, матч Легія-Лех, він визначить долю Леха в подальшій боротьбі за Єврокубку, бо якщо Лех відпаде, то буде дуже важко Леху. Я не думаю, тому що так. В них бувають невдалі матчі, але щоб казати якусь тенденцію з цього, ні. Тут ще дуже цікавий матч у п'ятницю, який ти сказав просто так, як сказав, а я б на ньому заакцентував увагу, це Краковія-Шльонськ. Тому що Краковія зараз поранений звір. І хто іде, як не в матчі з лідером чемпіонату, вони захочуть показати, що все не так вже і втрачено. Що вони вміють боротися, вміють грати, і тут Шльонську буде дуже-дуже важко. Як і з рухом, власне, теж. Ну, вже заряджаються на Шльонськ не як минулого сезону, коли команда ще за Івана Джубджевича боролася за виживання. А тепер вже Яцек Магера зробив так, що на Шльонськ знову налаштовується як на лідера. Ну, так, і це дуже-дуже класно, тому що Шльонськ, так, Вроцлав, це футбольне місто, і команда останні роки так не вражала, і нарешті, вони там, де вони повинні бути. Ну, на лідируючих позиціях. Ну, а також нагадаю, що після цього туру відбудеться перенесений матч 12-го туру від ЗФ «Рух» 18 листопада. Ми також будемо, вочевидь, ми про цей матч також поговоримо.
оскільки обидві команди протягом сезону змінювали тренерів. Обидві команди зараз йдуть не так, як хотілося б, скажу так. Тому цей матч теж буде цікавим, не тільки тому, що це, як кажуть, в Польщі матч згоди. Ми з вами прощаємося, ми почуємося наступного тижня. Поговоримо про результати жеребкування 1/8 фіналу Кубка Польщі, проговоримо матчі польських команд у Єврокубках. Цього разу вже не буде Дмитро спойлерити, все-таки залишимо інтригу, поговоримо. Ніяких прогнозів до плей-оффу. Так, от якраз почекаємо, так витримаємо трошки паузу. Ну і про 15 тур екстракляси ми також поговоримо. Ну, а я з вами прощаюся. До нових зустрічей. Ще раз чергове нагадаю, чергово вас попрошу. Напишіть, будь ласка, у коментарях теми, які б ви хотіли почути. Якщо тем назбирається багато, то ми, можливо, навіть зробимо подкаст і наживо. Залежить це від вашої активності. Бажання подкасту наживо проявіть у коментарях вашими темами, які ви хочете, щоб ми їх обговорили. Але чи просто хочете задати питання нам? Таке теж ми... Так, власне, яке може навіть і не стосуватися польського футболу. Що ви хочете в нас запитати, питайте в нас в коментарях, а коли питання збирається чимало, ми про це поговоримо. Ну і також очікуйте спеціальний випуск трускакового подкасту, в якому ми обговоримо все, що відбувається зараз у першій лізі, адже там все дуже і дуже цікаво, тож також залишайте питання на цю тему. Ну, а ми з вами прощаємося до наступного випуску. Бажаю вам всього найкращого, на все добре, до побачення. Всім до відзення, до побачення.